Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нічні вибухи на військовому аеродромі в російському Єйську не пройшли непоміченими українською владою. На думку радника очільника Офісу президента Михайла Подоляка, подібна ситуація викликає у росіян чимало паніки, також наростає процес суспільного розпаду. При цьому чиновник підкреслює, що Україна не має жодного стосунку до цього та деяких інших інцидентів. Мова, зокрема, про паніку в Санкт-Петербурзі, де в небі був помічений невпізнаваний літаючий об'єкт. Про це Подоляк написав у власному твіттер-аккаунті. Головна думка Єрмака полягає в тому, що російським пропагандистам час припинити звинувачувати Київ у несанкціонованих атаках, адже ми обороняємося, а не нападаємо. Україна не завдає ударів по території Російської Федерації, підкреслив Михайло Подоляк. Україна веде оборонну війну з метою деокупації всіх своїх територій. Це аксіома. За його словами, наразі російські громадяни серйозно панікують через продовження повномасштабної війни з Україною, результатом якої є численні втрати і санкції. У Російській Федерації наростають процеси паніки і розпаду, проявом яких є збільшення внутрішніх атак невстановлених летальних об'єктів на об'єкти інфраструктури, зазначив чиновник. Очевидно, він натякає на те, що самі ж росіяни і починають своєрідне партизанство, аби припинити кровопролиття на полі бою. Частково ця теза має своє підтвердження з урахуванням кількості підпалів військкоматів, які з початку повномасштабного вторгнення трапляються в Російській Федерації регулярно. Один із останніх випадків стався, до речі, в Петербурзі. Протягом останньої доби російська влада повідомила одразу про декілька атак безпілотників або спроб таких атак в різних регіонах Росії. Попри те, що більшість дронів, як виглядає, не досягли своєї мети, якщо це справді українські літальні апарати, це одна з наймасштабніших таких атак на територію Росії. Безпілотники, які завдавали ударів або намагалися це робити, засвітилися в різноманітних регіонах Росії. Повідомляли, зокрема, про уламки трьох безпілотників у Білгороді, пожежу на нафтобазі в Туапсе Краснодарського краю, збиття українських безпілотників у Брянській області та Адигеї, падіння дрона в Підмосков'ї. Аеропорт Пулково у Санкт-Петербурзі у вівторок вранці понад годину не приймав і не відправляв авіарейси через невстановлений об'єкт у небі. Чи справді йдеться про українські літальні апарати, наразі невідомо, хоча у кількох випадках місцева влада Російської Федерації говорила саме про українські дрони. Але в будь-якому разі спроба такої розгалуженої атаки виглядає безпрецедентною. Поява безпілотників у Білгороді, Брянській області, Туапсе та Адигеї, а також повідомлення про появу дрона в районі Санкт-Петербурга – найбільша така подія за останні тижні. Даних про приналежність цих апаратів немає, але найголовніше у такій ситуації припустити, що за цим можуть стояти українські військові. Що було цілями дронів, сказати важко. Лише один із них у Туапсе вибухнув на території НПЗ «Роснефті». Судячи з фотографій уламків, знайдених на місці вибуху апарату в Адигеї, він був оснащений турбореактивним двигуном. Відео, на якому нібито зафіксовано момент удару по нафтобазі в Туапсе, також потрапило до мережі. Звук на ньому запізнюється порівняно з відеорядом, але якщо він оригінальний, а не був накладений пізніше, цей вибух також влаштував апарати з реактивним двигуном. Його шум чітко чути на відео. Раніше Збройні сили України використовували для ударів по аеродромах у глибині Росії старі радянські реактивні розвідувальні безпілотники Ту-141 «Стриж», які були перероблені на ударні дрони «Камікадзе». По суті, з апарату, що може повертатися, зробили крилату ракету. Глава Адигеї Мурат Кумпілов також повідомив, що вибух стався в районі селища Нове, це фактично передмістя великого міста Краснодара, яке розташоване на протилежному березі Кубані. Судячи з інформації з Білгородської області, там були використані інші дрони, легші, яким, за попередньою інформацією, не вдалося досягти мети. Ще одна обставина, яка може мати відношення до нічної атаки дронами – оголошення про повітряну тривогу, які пролунали у кількох регіонах, зокрема у Воронезькій, Білгородській областях, а також у Краснодарському краї. Їх передавали місцеві радіостанції та телеканали. У МНС Росії заявили, що це стало наслідком зламу систем оповіщення хакерами. Все це разом виглядає як добре спланована операція, яка включає використання безпілотників різного класу, можливо, паралельно з кібернетичною атакою. У випадку з Туапсе та Адигеєю, якби дрони запускали з території, яку контролюють Збройні сили України, то їм довелося б пролетіти понад 400 кілометрів. При цьому траєкторія польоту пролягала б над лінією фронту, тилом російського угрупування, українським та російським узбережжям Азовського моря, над морем, а також над Краснодарським краєм. В результаті, як мінімум, один безпілотник зміг вразити ціль, причому вона розташована Туапсе місцем.
місті, яке дуже далеко від лінії фронту війни в Україні. Крім того, безпілотники, що пролітають, могли б допомогти розкрити розташування об'єктів ППО, їхній режим роботи. Інформацію про це теоретично можна було б отримати за допомогою літака-розвідника над Чорним морем. У цьому районі спочатку військової операції часто чергують пілотовані або безпілотні розвідувальні літаки країн НАТО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!